this will arrive in Yemen. Сьогодні ми були свідками, як завантажується шосте судно, яке буде прямувати в Ємен. В Ємені найкатастрофічніша ситуація на сьогоднішній день в плані харчової безпеки. Я дуже сподіваюся, що перш за все зернова ініціатива, це важливий крок, була знову продовжена. Хотів би знову ж таки підкреслити окремо і програму World Food Program, яка реалізовується в Україні. Вже 17 суден було відправлено з України за період дії нашої зернової ініціативи. Grain from Ukraine важливо з багатьох причин. Перш за все, це важлива гуманітарна місія, яка показує, що Україна підтримує своїх африканських партнерів навіть в такий важкий і для неї час. Я хочу сьогодні подякувати Сполученим Штатам, Франції, Іспанії за підтримку цієї програми. Саме за їх гроші відправляється сьогоднішній корабль. Сьогодні я знаходжуся тут, щоб виголосити непохитну і рішучу підтримку Сполучених Штатів ініціативи програми президента Зеленського «Зерно з України». В рамках цієї ініціативи 25 метричних тонн зерна були вже поставлені країнам, які цього потребують. Кожне судно, яке виходить в рамках зернової ініціативи, є дуже важливим для забезпечення продовольчої безпеки у світі. Як ми пам'ятаємо, що під час закриття портів, коли вони не працювали, ціни на зерно зросли приблизно на 40%. І я наведу вам приклад, що збільшення ціни на зерно на 1%, на жаль, призводить до того, що приблизно 10 мільйонів людей починають страждати від голоду. Ми повинні підтримувати і продовжувати цю ініціативу. І ми повинні нарощувати темпи поставок. І наразі 100 кораблів у Босфорській протоці очікують проходження інспекції. Ми можемо відправляти 2-3 судна на день, хоча насправді без додаткових обмежень це могло би бути 45 суден. Тому хотілося б покращити цю ситуацію і підвищити наші темпи.